Не розминулися. 30 серпня о 17:30 на вулиці Чубаря дорогу не поділили мопед та вазівка. Двоє хлопців на мопеді рухалися по головній дорозі з боку вулиці Свободи у напрямку вулиці Комунарів. В цей час з двору багатоповерхівки на головну виїжджав автомобіль ВАЗ 9-ї моделі. Водій авто не пропустив мопед. В результаті сталося зіткнення. Пасажир і водій мопеда отримали легкі тілесні ушкодження. Кермувальника швидка доправила до лікарні для надання медичної допомоги. Ну, я сзади ехал, сильно не видел. Я только помню, что машина вылетает, и мы врезаемся. Я покатился. Это особо этот человек в больницу поехал. Сильно ничего. Я помню, что только столкновение, я покатился. Мы по главной ехали, он, получается, вылетает. Он, ну, тот, что за рулем был человек, он выворачивает руль, но не успел ничего сделать, не успел. Ну, мы по главной. Водитель получил? У него лицо все в крови, у меня нога болит, получается. Вот лицо тоже вот тут вот болит, я не знаю, раздер, не раздел, крови нету. Не знаю. Нога от болить. Та так, вроді, ну, живой. За словами свідків, зіткнення було потужним, бо хлопці разом з мопедом опинилися на іншому боці дороги. За попередніми висновками, причиною ДТП стала неуважність водія авто. В даному ДТП причиною ДТП поступила невнимательность водителя 21.09 при виїзді з двора на головну дорогу. Он не пропустив водителя мопеда. Вследствие чего произошло ДТП. Данному ДТП проводится следствие. Причину обстоятельства устанавливает Славянский городел, следственный отдел. З початку 2012 року на автошляхах Слов'янська та району сталося 266 дорожньо-транспортних пригод. В 77 з них загинуло 7 чоловік і травмувалися 96.